Зараз у військового Олександра Дармороса в наявності 42 інвалідних візки. Я вважаю, що тут було б грішно не роздавати потребуючим, а просто чекати військових, яким колись, може, отримає поранення і буде треба. А ці будуть живіти. В Олександра в Сполучених Штатах проживає сестра, допомагає тримати зв'язки з українською діаспорою. Запевняє, якщо буде потреба, нову партію відразу надішлють. Ці коляски там не купувалися, вони там або вживані, або є навіть нові. Якщо не помиляюся, пан Євгеній, він робить ремонти по медичних закладах, по медичних магазинах, і ті коляски, які були на вітринах, йому треба то викидати, але пан Михайло Дячун, Тетянка з сестричкою моєю, вони то забирають і потім пану Миколові передають, він просив не називати прізвище, який безкоштовно переправляє їх сюди. Сам військовий на війні внаслідок підриву на міні втратив ногу та зір. Я знаю то по собі. Людині коляска наша, вона не може пересуватися. А щоб отримати коляску від соцзахисту, це, по-перше, тільки першій групі положено, а по-друге, треба пройти перекомісію, звести купу документів, приїхати сюди. А як їй приїхати, як в неї ні коляски немає, ні пересуватися вона не може. Військовий також просить допомогти в ремонті електричних візків, аби мати змогу роздати і їх. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.